Всім привіт! Мене звати Артур. Вітаю вас на нашому каналі Будиночок в передмісті. Це перше відео на нашому каналі. Хочу вам розповісти, як він створився і чому саме будиночок в передмісті і про що тут саме буде мова. У нас зараз дуже холодна погода, мінус 6 на вулиці, але мені вже не терпілося швидше зробити це відео, тому навіть в таку погоду я вирішив відзняти даний відеоролик. Почну спочатку. Дістався нам з моєю дружиною і маленьким синочком будиночок від бабусі в старому вигляді. Такий, як у звичайних бабусь. Звичайний старенький маленький будиночок. Він знаходиться поряд із нашим будинком, де ми живемо з батьками. І ми не знали довго, що з ним робити. Ми думали, можливо, його треба здати, можливо, продати, можливо, ще щось. Але потім ми все-таки вирішили, що треба створити своє таке сімейне гніздечко. І прийняли рішення відбудувати цей старий будинок. Але все хочеться зробити своїми руками. По-перше, тому що наймати майстрів то є дуже дорого. Пізніше буду наводити вам якісь приклади цін, які мене шокували просто там від електрики, встановлення вікон чи ще щось. Це просто космічні ціни. І я вважаю, що якщо всьому можна навчитись, якщо руки з правильного місця, то чому б ні? Ми взяли таку стратегію, що ліпше купити гарні розхідні матеріали, гарні там батареї, котел, вікна, все купити не дешеве, а нормальне, якісне, фірмове, так само там гарний кабель на електрику, там труби на каналізацію, все таке саме, а вже то все змонтувати своїми силами. Все, що я роблю, це я роблю перший раз. Зараз я якраз на фоні нашого будинка і я вже рік займаюсь ним. Тільки зараз до мене прийшла ідея створити такий канал, в якому я буду показувати, як ідуть наші справи і що я роблю сам, ніколи цього не робивши. От зараз я зроблю огляд такий. Зараз видно, що вікна вже встановлені, двері встановлені, то також косо-криво на початках, але я зробив то сам і я цим якби пишаюсь. Зараз, напевно, вставлю декілька фотографій того будинку, який був спочатку. Він був з дуже дурним плануванням, ми взагалі не знали, як в цьому будинку можна щось зробити, але потім, як кажуть, одна голова краще, а декілька ще ліпше, то там з моїми друзями, родичами ми спокійнесенько придумали якісь перепланування. Зробили дуже класно. І в фіналі цього має вийти дуже крутезний будиночок. Але поки що працюємо над цим, і я не витрачаю весь свій час на ремонт цього будинку, тому що я маю основну роботу, маю родину і є багато чим займатися. В більшості на вихідних я займаюся цим. Все вам зараз покажу. Ну що, полетіли. Отак виглядає наша територія. Територія у нас 7,5 соток. Це з будинком повністю. Дуже нерівномірна ділянка. Маємо таку, раніше то була літня кухня. Поки що не знаю, що з неї буде. Там є сарай. От в цих дверях також всякий хлам поки що там лежить. До того ще не дібрався. Отакий будиночок. Вже, я ж кажу, деякі роботи були зроблені, такі як повністю застеклили ми, деякі вікна заклали, з усіма комунікаціями розібрались, це газ, світло, вода, все є в будинку, все класно, все в порядку. Тут бачимо такий. Отак. Нам дуже повезло, що дуже гарна криша, нічого не треба робити буде, максимум покрасити її, пофарбувати.
А так з кришою взагалі питань нема. Звичайний будиночок собі, ззовні шлакоблок, всередині самант. Весь потрісканий. Коротше, з цим будемо грати ще. Тут був колись колодязь, але зараз вже його давним-давно засипали. Тут купу хламу, бо поки що не до прибирання у дворі. Всюди валяється якийсь хлам зсередини, якийсь метал, коротше. То вже буде пізніше. Сама площа будинку невелика, десь 58 або 62 квадрати, десь щось плюс-мінус так. Але я думаю, що в кінці кінців він буде дуже гарно виглядати. Ось так у нас іде не прямокутний, а такий більш хрестоподібний така ділянка. Тут був величезний горіх, ми його спиляли. Там санвузол. Добре, що є, бо в хаті поки що немає. Тут є сарай, який я хочу розібрати повністю. Тут просто звичайна стіна глуха. Можливо, колись буде тут тераса або достроєна ще одна кімната, але поки що до цього не дійшло. Йдемо далі. Це ось старий сарай, який ледве дихає. По весні будемо розбирати його. Тут також отак іде ділянка. Йде. Тут планується, напевно, буде басейн, але то подивимось. Єдине з дерев, яке залишиться нам на згадку, це оця калина, яка дуже класно цвіте і нам вона подобається. Тут ми бачимо погріб, до нього також ще не дійшов. Жахливий забор сусідський. З цієї сторони було вікно, тут було 2 вікна. Це була моя просто мрія, і найперше, що я зробив в цьому будинку із такого такого важливого, це оця вихідна двері. Це моя мрія була, щоб я прямо з кухні міг вийти, не обходити весь будинок, а вийти прямо к басейну, к мангалу чи ще кудись. Тут був величезний димоход такий, його розібрали. Це старий стовп, його також треба прибрати. Коротше, роботи купа, але все буде добре, робимо все своїми силами і все у нас вийде. Так, ну що, йдемо всередину. Відчиняємо, а тут страхіття. Дивимось, це такий коридорчик. Тут поки що всіляке барахло, але це вже ввідний новий кабель. Поки що одна розетка лишень, тому що нещодавно замінили лічильник на двохтарифний. І зараз якраз в цьому місяці вже планую закінчити електрику. Вон трішечки матеріалів куплено, але то пізніше я знімлю про це відео. Ось така йде такий коридорчик. Такий собі. Тут двері. І далі вже почались конструктивні зміни. Ось так. Заходимо. Тут буде дитяча кімната. Така невеличка, але і не можу сказати, що вона дуже прям мала. Тут було вікно. Отут була повністю стіна з саманта. І там була двері. Тобто всі кімнати були прохідні. Цю стіну я прибрав. Також награвся дуже з нею, боявся, бо всі казали, ой, рухне будинок, нічого не прибирай, але, коротше, все класно. Другий рік нічого не рухнуло. Там заклав двері, зробив з гіпсокартону таку, можна сказати, мужчинську стіну, тому що це є сотка і по 2 гіпсокартону з 2 сторін і по центру ще мінватою. Добре, йдемо далі. Ця стіна також була майже повністю ціла. Тут закладено було. Тут була звичайна двері. А це все була кухня. Зараз з газобетону зробив я от такий ось
перестіночок. Це у нас буде санвузол. Також купа барахла, але ремонт іде, процес іде повним ходом. Таке маленьке віконечко. Тут буде стояти ванна. Тут інсталяція, умивальник, пральна машина. Десь так. Поки що в мене отаке світло на весь будинок. Йдемо далі в нашу кімнату. Тут так само цього проходу не було. Була тут двері. Я її заклав. І ось так виглядає наша кімната. Вона найбільша є. Бо тут батьки будуть жити, то мусить бути найбільше. От там я заклав двері. Ще зашию потім, але то пізніше. Мій помічник дуже класний, бетонозмішувач. Ось такі вікна. Підлога всюди була дерев'яна, частково вона і залишиться. Я її просто зашью. І от з нашої кімнати вихід. Тут якась арка буде, не знаю, що ще. І це у нас буде така кухня-студія. Ось так буде виглядати. Так, точніше, виглядає зараз. Поки що ще все не розпланували. Знаємо точно, що тут буде робоча зона, отак. Тут там різні шкафи. Тут, можливо, буде в майбутньому камін. Такий, як отій піч-камін, чи як називається. Типа буржуйка така, але модна. Тут має бути якийсь шкіряний диван. Тут десь холодильник. Тут я гарненький. Привіт. І ось оце двері моєї мрії. Відчиняєш. Тут собі на кухні гарненько коктейльчик заколотив, взяв і пішов на вулицю. І отам, де ота купа всього сміття, там буде величезний басейн. І туди пірнув і кайфуєш собі все літо. Так що отакі ось справи. Ось так все виглядає. Там якась тріщина, там тріщина. З цим всім будемо боротись, робити. Але, є будиночок, будемо робити. Ось такий вийшов коротенький відеоогляд нашого будиночка. В міру того, що дуже холодно, хотілося трошечки швидше його зняти, бо прям мороз пробирає. Що хочу вам сказати. Не бійтесь робити своїми руками, тому що я вам кажу, от все, що ти захотів, все у вас вийде по-любому. У мене так виходить завжди, дякуючи Богу, дякуючи ЗСУ, дякуючи всім. І саме найголовніше, дякуючи моїй родині і мені особисто. Всім гарного перегляду, підписуйтесь на наш канал, який в майбутньому буде розквітати. Мені це дуже подобається, тому всім гарного дня, будиночок в передмісті завжди з вами.